Або точно режисер. Можеш никати в камеру, можеш никати на мене, можеш никати на мачок. Чого тя до Мак сюди закликав? Бо я подружка Олі. І це моє рудне є, я цього не ганьблю, воно мені це дуже любить, і стало воно як частинку персоналіті. План був такий, убись ходила до бабки за полунна, ти кажеш. Обом жила у бабки, обом у Двишкова далеко не втікла, бо я не думаю, що... Доброго здоров'ячка. Пробуємо вернутися в рубрику «Казкуємо», де ми, можете було догадати, казкуємо з усякими інтересними людьми. Днеска у нас нова гостя, нова паніка у мене вдома. Поїжджася 2-3 слова. Хтось видкись. Мене звати Ірина, я з прекрасного мальовничого села Вишково. Но має мати все сахарить, коли я кажу, що це село, бо вона гордо його називає СМТ. То не село, то СМТ. Ну, Хуський район. Ну, аж так з'їдуть тулки з хуста, а пак з'їдуть конкретно. Мене це фурт не регує. Чого челяння боїться, цигань биться, уповісти о швидкі є. Ну, пакіть з Вишкова та з Вишкова. Більше, що ти з хуста, то вже брехні получалося. Мені це каже, що через те, що я кажу, село з тебе, ти можеш вийти з село, але село з тебе ні. Но мені це каже, що то мені не хибить, мені так добре. Мені нормально чувствувати себе вихідчанку з Вишкова. Навіть не з ПГТ. Ні, ну, насправді я за це часто говорив з многими людьми, і вони кажуть, що, ну, пак, челянник не буде знати, де то тур Яремета, а там щось друге, Ганьковець, чи щось. Кажу, ну, то буде проблема того челянника, що він не знає, де Ганьковиця, а у тебе буде шанс тому челянникові помочи, дізнатися, розширити свою географічну знавість. А ти, ні, я з хуста, пана, ти руського, так не можеш. Бо все це уточнює, коли хтось каже, що я з хуста. Ну, з Горінчева, ну. Ну, то добрі уж уточно, ні? Ну, та й таке. А чого тя до Мак сюди закликав? Бо я подружка Олі. Я прийшла поїсти палачинта до Олі. Де подружка Олі і палачинта дворі. Дораз напишемо свіжий хіп-хап, ну? Не, я за тебе в більшості знав просто за ще одного челяника, який знає малювати. Май добре би було вписати ще одного челяника, який любить малювати. Мені би було інтересно позвідати, як це то стало. Коли на тя надійшло, хочу малювати. Ой, з самого дитинства. Я прям як росла, і все, що я знала файно робити, то малювати, я себе нікому більше не виділа. У Кирті з тих основ було немного, ні? Я в Кирті ніде не сиділа. Мене всі шкодували, мене в дитинстві слабе здоров'я було, то мене тут Кирт нікуди не... Ізолювали тебе? Я сиділа в хижі і малювала. Ну, ще був період, коли я не вчила в школі, я вдома вчила, то теж, що робити? Малювати. Я виходила лише в художній. Потім я собі подумала, що хочу бути бідною та поступлю в коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі, аби займати таку професію. Ну, бідну. Ну, коротше, але я поступила на то. Я собі думаю, живописці лохи. Я на живопис поступати не буду. Я поступлю на графічний дизайн, там буду малювати ілюстрації, в інтернеті продавати, то буде бомба. То буде бомба по грошам. Ракета, пікарда, построю хижу, та й буду сидіти щасливо з мальками псами. Буду багата. Ну, та до кінця вчила 6 років на графічному дизайні. Я поняла, що не дуже люблю графічний дизайн. Мені все то не дуже так прям любить, десь місцями получалося. Но... Графічний дизайн, який добрі розумів, там дуже много типографії, шилиякої, учать вас за шрифти, за компонування шилиякої печатної продукції, ясно. Ну, я собі так представляла, що то просто мальовання
живопис, лише діджитал, та й буду все продавати коби. ілюстрації. А там почалося лістоповерська шрифти, типографія. Ну, почалося, давай. Богам, фірмові стилі. Мене дотепер трясе, коли я це згадую. Ну, та я така живописці лохи, провчилася 6 років на графічному дизайні, та й пішла малювати живопис. Ясно. Та й все, сижу, малюю живопис. Ну, так, ну то дітвача, кой мірить, куди би поступати, та не дуже розумієш, що там направду буде. Що у тебе є? У тебе є називка тої спеціальності, а що там по факту буде, хіба будеш гадати. Кіт нікого не знаєш, когось там уже вчив. Та... Я знала, когось я там учив, але якось не було уявлення, які професії взагалі є, де можеш малювати. Де я можу заюзати ті скіли, які в мене, і то, що мені ся любить. А там оказалося, що там концепт-артіст, то потім ти живопис. Саме формульовання речення було, знаєш, якусь таку професію, де можеш малювати, знаєш. І перше, що собі у голові намалював, що це якась професія, де ти можеш, знаєш, так поникати, ні коня не видиш, сижу, все буду малювати, не буду роботу робити, знаєш, бо не очне. Сторож. Сторож, ідеально. Ну, такое. Такое. Що, да, комусь любить. Ну, в теорії можна було б, не знаю. Я би хотіла, аби мені платили за те, що я малюю. А не за те, що ти сторож? Може було і на касі в сільпо малювати у будні дні в обід. Йой, нагадалась мені. У Празі робив їм у Повті з електронікою. То є великий супермаркет. Не супермаркет, як би то має справно назвати. Такої Ікея. Такої Ікея, лиш другий бренд австрійський, один, Кіка кличеться, не знаю, це буде знати. Коротше, я робив там на уділенні з лампочками, і лампочки, люстри, знаєш, вся галиба. Я в цьому тепер так розумів, що... А вони... Можеш виключити, воно тепер Тож, там були такі на вихідні не можу сісти, а в робочі не мав чимся зайняти. Та наводив їм там порядки, друкувалися цінники на товари, і в них на принтері була якась така чудна настройка, він поміж цінниками фурт пролишав один пустий листок. І малювання мало бути. А вони всі цього формату, А6, плюс-мінус такі, то воно мені фурт складувало вже, і я на них малював. І складував так у тумбочку. І тепер вже, як їм витичішов гете, всі тут і цілий штовс забрав із собою, та ледве мися в коробку став, знаєш, я там тільки того понамальовував, ручку, олівцем, що в мене було з собою, там малювалося. І все рівно то та робота, за яку казав. Що там ти можеш малювати? Така професія, що там можеш малювати. Ой, я робила колись на касі в сільпо, коли ми стукнули 18, тому вже всі гроші треба заробити. Та після коледжа, там 4-5 пар, йдеш на вечірню зміну, поночі дому приходиш. Не дуже можна було там малювати, але єдине, що був там адміністратор, який колись на програміста що-то там знався і вчив мене цю двійкову систему, одиничну систему, які розшифровують. Кодування. Дотепер не пам'ятаю. Двійкове кодування. Бо з ним, да. Робити все було інтересно, але тяжко. Тепер головне написати цифру 16 одиничками та нолями. Не годно. То де? Мені були десь недавно написали там у листі, от ці штучки, много нулю і одиниць, та я то все через інтернет мала переводити, бо десь не пам'ятаю. Та й такое. Порозуміємо тя. А чогось вибрала була Епін Ерделія. Хотілося бути близько має дому? Ой, наоборот, мене хотіли запхати в Хустів Монаду та й в лісотехніку.
Бо через керт у лісотехнікуму жила баба моя. Ясно. То тебе план був такий, убись ходила до бабки за полунна, ти кажеш. Обом жила у бабки, обом у Двишкова далеко не втікла, бо я не думаю, що типу, моя жінська частина рудні якісь надії на мене вже покладала. А отець мені казав, поступай куди хочеш, бо в нього травму, він хотів поступити на архітектурне, а забили його в економічне. А мене на бухгалтера, а от фельдшера, фармацевта. Так казав, а я кажу, ну, хочу малювати, та й давайте в Ределі в Ужгород. Я не могла дочекати, доки то все вже відбудеться, бо мене після 9 класу не пустили, та я після 10-го пішла в коледж. Ну, я дуже чекала і, в принципі, у ці роки... Та й дочекалась? Дочекалася, слава Богу. Я хотіла чим майдали, типу не чим ми близько. Маленько чим майдали, вже окремо якось жити. Бо, звісно, вишколо дуже файне, ну. Ну, а як у тебе у групі було у коледжові? Було більше людей всякі з області, приїжджих, чи много було місних? Було много місних і було приїжджих. Ну, я думаю, десь приїжджих 5 було, 6, як не можу так згадати. А було нас всього 15. Ну, нормально, я думаю, нормально. Ну, типу, нормально, просто. Були якісь культурні утиски? Між селом і городом. Та де, ні. У нас була дуже фаса група. Я дуже з хорошим настроєм згадую ці часи, взагалі прекрасні. А в Ределі пішла по Ужгород, то максимально куди не пускали. Воно так і пішла. Ну, група у нас була дуже фасова, всі себе любили. Ну, там були, звісно, персонажі, котрих нікого не любив. Ну, не було такої, аж хіхонилися, о, як говориш. А, ні, такого не було. А я взагалі думала, я ж повторюся, що вчилася вдома. То думаю, я зараз приїду у коледж, у Варош, то там нікого зі мною говорити не буде, я там буду аутсайдерка, буду ривати в туалеті. А там такий перший день мій друг прекрасніший Костя заговорив зі мною. То думаю, це буде той челядник, до якого я прилипну, і я не одлипну від нього. А так все і стало. Ми тепер у Львові, він живе, я у Львові живу, і ми часто пересікаємося. Але не було такого, що казали, що як ти там по-селянськи говориш. Ну, якось перший рік я майбутню українську. По-селянськи не бути булі. А говорити треба по-нормальному. Ні, ну як то сприймається у підлітку? Ти з села, то ти по-селянськи говориш, аж говориш так, як говориш. Знав, я пережив таке в мало екстремальних умовах. Ну, мені було легко того, що перший рік я якось так ще по-українськи говорила, а потім я поняла, що щось якось не то, що ганьбити, і це моє рудне є, я цього не ганьблю, воно мені це дуже любить, і стало воно як частинку персоналіті. Бо ти приходиш там на якийсь залік. Так. І це просто я витащила за рахунок того, що я це не ганьбила, і в мене якось порівняно на цей рахунок був твердий характер. Я не знаю, як ото описати. Що я не давала повода нікому мене булити за такі речі. Та й нікого, в принципі, і не мав дяка. Булінг отокося булями мечити? Булями? Що ти булі? Кажу, картошка, не знаю. Крумплі. Так. Ну, видав. Кібербулінг отокося. Ото тебе в Майнкрафті, то мечеш картошка. Кібербулінг, отако і ти в інтернеті заказуєш крумплі по-селянськи до себе. А булінг у селові, коли ти йдеш метати картошку, коли її сидить під деревами. Так. Господи. Ви сте знали, булінг, то небезпечно. У будь-якому значенні. Треба стояти по сонцю, ту картошку метати. Один раз метати. Страшний труд. Знаєш, у нас на Кушницьких сусідове кажуть буляники, бо у Кушниці булісями їдять. Бо іронія ситуації в тому, що там кроме буль ніч сильно і не росте. Бо така земля,
Не ось домак не є що їсти, ну, земля паскудна, там много де просто челениця така, що неї треба дати там 2 вози гнов, або воно хоч щось уродило, знаєш. Та буліся садять, бо булі хоч так-сяк ростуть. Так, та й наїстися ними може, дай Боже. Ай, Та й зиму стояти годні. Ну, кажу, та чому би не бути буляніком? Я не розумію людей, які так не роблять. А я не знаю, що важко прямо вон так садять. Не знаю, все вроді росло. Вийди пак десь у керт, поникай. Ой, а в мене мати взяла, ти тот керт засадила траву, там не є того керта. Ну, та й правду мало. Даже не косицями? Ні, косиці з другої сторони. А, добре. Без косиці ми не встали. Все головне. Бо кришка має бути чичашна така. Файненька. Ай. Ну. Ясно. А як іся дорадила, ось треба йти за гори, ось треба йти у Львів? Маєш там якусь ліпшу роботу? Роботу я маю через інтернет. Ну, типу, в мене просто замовлення, що все приходять по дизайну, бо мені треба щось їсти, бо малювання це не дуже продає. Можеш це теж назвати кібербулінгом? Це кібербулінг моєї душі, просто моєї житті. І це мені за то карма вернула, що я казала, що живописці лохи не будуть мати гроші. Стала живописцем, або роблю дизайнером. І це мені карма такою вчинила. Ну, так що мені не є різниці, де бути, ну, в якому просторі, бо все в... Ну, ж робиш через інтернет, або понятно. Знайти хижу у Львові і знайти хижу в Ужгороді дуже велика різниця, бо в Ужгороді... Там ми легко все оказало? Да. Де у Галиби? У нас у центрі трьошка. Ну, не така, типа, з євроремонтами, з такими старими, богемними, файними. З євроремонтами або австро-мадярської доби. Ну, типа того. 10к, ну, перебачте 3 кімнати у центру. 10 єзерів за 3 кімнати. За 3 кімнати. А тут, ну, і ще може з псом та й мачку, бо тут не дуже люблять брати. Так. Не знаю, як ви взяли з 3 мачками. Тут ніч живої не люблять, я вижу в Ужгороді домак. А я просто ці ж дані, які я вбивала у Львові, я вбила в Ужгороді, одна квартира, і то таке, ну, цурове, дуже цурове все було. Та думаю, їду я у Львів. Надумала подружку свою ще їхати, вона з Києва приїхала. Там у Львів так ось переселили. А ти кавель п'єш? Я п'ю кавель, бо не часто і не рано. Ага, добре. Кортизол, то, звісно, ще добивати кавелем, то як се трясти буду серце. Того романтики у Львові жиє. Ну, у Львові, до речі, не пила прям один раз їм пила кавель десь у закладі, або усім свічинила вдома. І все аж десь виходжу, п'ю матчу, або матчу оранж. Ну. Я така хіпстерка. А крім мачок щось п'єш? Мачок? Добре. За кавель. Дома вариш у чому кавель? Який вариш кавель? У мене ще все є на рахунок домашнього кавеля, старі студентські замашки з розряду головне аби було. А що, як воно все робить? То от я люблю прийти у кав'ярню, аби мені файно вчинили, аби я за то дала 100 гривень. Аби чибря мити. Аби чибря не мити. Аби все файно сіла, та й час пила тот кавель за 100 гривень, та й буду щаслива. Но дома отося просто бере якийсь кавель з пакета, навіть не знаю, як це називає, сиплеся у цю... У гейзерку? Ні, не гейзерка, а просто кавомашинка. Бо там вже стояла, там хазяйка нам принесла. Рожкова? Да, от така маленька, наче у вас така. З рожком, так? Да, так все крутить. Ну, то добрий варіант. Нажимаєш гамбиці, та й... То добрий варіант. Меда, вершки, та й погнали. Це ви ж дуже по-панськи п'єте, з медом. Мед не муй, вершки приходиться купляти. Бідна студентська аби було. Ну, студентська бульку, вже ми 23 роки вже се не учу. Ну, і замашки з приводу кави лишилися. Будешся вчити, то ще.
Ой, ну, смішно. Учитися фур треба. Ну, так, та окей, я не учуся в навчальному закладі. Ну, у мене, наприклад, є у телефоні тут навіть записано, що на от тиждень розділений на уроки якісь. Там я ще все читаю по історії мистецтв, мені це дуже любить, по історії мистецтв всесвітній, український окремо і ще додатково сучасні. Дуже мені важливо це ресерчити. Що ще там є? Там є історія кіно, бо я не почала, історія музики і такі приклади. А в коледжі ви за історію не вчились та ніч? Конкретно за історію міста і локального теж? В коледжі я б вам не оповіла, що він так щось було. Було маленько в академії вже. Ну це якщо про історію мистецтва говорити. Було щось, чуть-чуть зачіпали ми за Закарпаття, бо там вже на магістерці, наскільки я знаю. Ясно, що на тому до Макса не фокусували, айно ж... Ні, такою чисто. Так, переглянули те сюди. Такое було все до Ну, я кажу, ось на магістерці, там приймач викладає на магістерці, оце по Закарпаттю конкретно. Та й мало би бути фасу, ще на магістерку не пішла, а й бо книгу приймача купила, щоб не прочитала. Ну, дасть Бог, буде час. Дасть Бог. А й щось не дає Бог того часу. Усе часу не вистачає. Знаєш, як це каже, у кожного з нас лише 24 години на день, лише не всі ті 24 години однаково батрачимо. Так. Має сенс. Ну, та й так. А у Львові що? Поїхала, бо, як це каже, шукати кращого життя, грубо кажучи. Мені маленько щось тісно стало в Ужгороді. Та й думаю, так зараз і не вповіш. Мигалю. Ой, звайно було. Я перебачаю. Ну ти що? Пішла в Львів. Пішла сюди, добре. Та сиджу там тепер, що, фосами. Так, ухоже, там сидиш і твої сиділа, ні? Так само. У город не ходжу, бо холодно ми було, та часу не є. Та й сиджу, малююся тепер. Доста файно прибилася дешево цього полотна, ґрунтую його сама, бо гроші теж немає на полотно. Так, рулон, сама не тігаш. 5 метрів на 1,60 м. Просто ґрунтую, все, більше на стіну малюю фасу. Дуже фасу. Дали вже обрубаш, де ти треба, та вже на дерево кладеш. Ну, на дерево не кладу, бо каже, на дерево гроші треба. А я не дуже маю доріз. Ну, дерева на деревах не ростуть, ні? Ну так. Я казала, моя родня пак не сердитими грошима, то що чи не. Ну, та так. Ой. Та що, було досить файно, було досить істно, мені це полюбило, айно. Що бись хотіла побажати нашим чистованим позирачам, котрі будуть сидіти і кукати на сесе і думати си, ось, це треба мені йти в тот Львів, це ні? Треба. Ну, або я скажу як дизайнерка, в залежності від ваших потреб. Типу, не потреб, а запитів. Якщо у вас є якийсь окремий... Ось тільки запитаєте, то може. Покиваєте ще бажано. Да, ну, в залежності від запитів. От, бо коли ви сидите вдома за комп'ютером і не хочете, в принципі, виходити, скажи, так усе вам не виходити, скажи, у Львові теж таке. Або коли хочете якось інтегруватися у культуру львовську, щось там познайомитися з людьми і так далі, то от як в мене, наприклад, для мене це має косен. Як косен. За картини ще даш то поговорити. Що треба купляти картини, що? Треба купляти, бо моя мачка, бо мій пес мав що їсти, та й мій равлик, а й равлик їсть теж, що я. Ну, коротше, капусту, овочі, фрукти. Художник жив і розвивався, і тим, що він малює, розвивав так і далі культуру та й суспільство. Бо художник жив, йому треба їсти. Їсти або їсти, треба купити їду. А як взагалі хочемо розвивати культуру, коли художники голодні сидять, коли не є гроші?
Ну, це сейста правда. Ну, правда, бо, ну що, я вважаю, що художники розвивають абстрактне мислення. Абстрактне мислення, воно дозволяє подивитися на задачу з різних вуглів, на ситуацію з різних вуглів. Що є фосо. І аби це продовжувалося, аби художники могли робити, та й файно робити, та й чито робити, вони не мають бути голодні. Всяк. Та й не мають ганьбити свого. Не мають це ганьбити свого, звісно. От це дуже файно. У мене, в принципі, в житті працює моєму, що якось мені майже ніде ні за що не ганьба із того, що я чиню. Може, деколи й мало бути? Може, деколи мало бити, але я себе все одно ганьбити не буду, бо на що то мені? Я себе ще і там страдати буду, то мені не треба. Ну мало тя циргав, вчися сама будеш циргати. Ну, і це я невротиком не планую ставати. Так що, да. Та сяк. Ну то що, красно вам дякуємо, файно ми показкували, вися там сукутіть, не ганьбіться свого. Не ганьбіться свого і не зраджуйте собі. І все буде дуже фосо. Все головне. Все, будьте здорові. Щастя, здоров'я, Божій благодаті, діточок, як на небі зірочок, повну шапку черешень. Без цього був би не користь.